цей підстав. Про це Василь Вітнарьов. Таке саме. Пару раз поступ. Ну, як для першої гру, можна сказати, більш-менш так втягуватися, що хлопці ще не привикли так до поля, можна сказати, до футзального. І так перехід, поки що з трави помалу приходиться до зимового періоду. Так, на перший погляд, на перший раз, як можна сказати, тільки початку, то нормально. Так, хочемо вже на перспективу вже помалу трохи підноситися, бо вже таке, вже, можна сказати, не перше наше змагання, де були такі неудачі, хочемо такі поради наших. Стати таких вболівальників.